приємно бачити нас всіх сьогодні за цим круглим столом. Надзвичайно приємно побачити оцю тему, яка заявлена для круглого столу. Дирекція навчально-наукового інституту міжнародних економічних відносин. І з радістю вітаю учасників круглого столу. Побажаємо вам плідної дискусії. Нам дуже приємно бачити ваші амбітні доповіді. Нам дуже приємно бачити, що сьогодні дебатують експерти даного питання, а з іншої сторони наші студенти-політологи, які надзвичайно активні, проявляють велику активність і великий інтерес до даних питань, завжди фахово вступають. Саме тому ми бажаємо плідної дискусії, ми бажаємо гарних напрацьованих результатів, і нам дуже приємно, що саме сьогодні має місце така приємна інституція. Дякую.